Проігнорував червоне світло. Вночі 5 серпня на перетині Рішельєвської та Великої Арнаутської зіткнулися два легковики – БМВ та Опель. За словами очевидців, водій БМВ поїхав на червоний сигнал світлофора та зіткнувся з Опелем. Правопорушник з місця аварії зник, а його пасажира забрала швидка. Серед інших постраждалих – водій та двоє неповнолітніх пасажирів Опелю. Юнаків 16 та 17 років госпіталізували в 11-ту лікарню. Чоловіків відправили до першої клінічної лікарні. Обидва пацієнти надійшли в тяжкому стані. Їм надано всю необхідну допомогу згідно стандартів лікування. Вони забезпечені всіми ліками, які потрібні на даний момент. А зараз їх стан стабілізований, в тому числі завдяки певним медичним втручанням. Стан постраждалих наразі стабільний, хоча й тяжкий. У них численні травми та переломи. Один з чоловіків перебуває в комі, інший вже опритомнів. Місце знаходження водія БМВ, через якого сталася аварія, зараз встановлюється.